Міністр закордонних справ Андрій Собіга анонсував конкретні кроки для розв'язання проблеми ексгумації загиблих під час Волинської трагедії. Про це голова МЗС заявив за підсумками одноденного візиту до Польщі. Собіга розповів, що у фокусі розмов з польською стороною були протидія країні-агресорці, формула миру, план перемоги, а також військова допомога. Водночас, поза увагою не залишилися також складні питання двосторонніх відносин, зокрема, чутливі теми минулого. Україна готова говорити з Польщею на всі теми, бо справжні друзі можуть відверто обговорювати між собою все. І не лише говорити, але й вирішувати проблеми. Обговорили конкретні технічні, а не політичні кроки, щоб нарешті вирішити питання ексгумації, яке уже довгий час отруює наш політичний діалог. Не повинно бути жодних політичних перешкод. Приємно відзначити, що маємо порозуміння і бажання рухатися вперед у конструктивному руслі.